Перевірка знань в особливих умовах та чи будуть якісь привілеї для випускників. Цьогорічна сесія ЗНО буде з особливостями. Перше – це небувале запізнення як пробного іспиту, так і основного. Цього року на пробне тестування зареєструвалося близько 13 тисяч бажаючих. Це більше, ніж у минулі роки. Нашу роботу ми розпочинаємо пробним ЗНО, яке буде проходити 15 і 17 червня. 15 червня всі, хто зареєструвалися, вони будуть складати пробне ЗНО з української мови і 17-го всі інші предмети. Основна сесія розпочнеться тестом з математики 25 червня. Далі буде українська мова та решта предметів. Іспити триватимуть до 17 липня. Під час проходження тестувань, окрім знань та документів, школярі повинні мати при собі і засоби захисту. Ми маємо велику надію на те, що ті, хто мають серйозні наміри щодо вступу, щодо взагалі завершення навчального закладу, не дивлячись, чи це заклад вищої освіти, чи це просто звичайна школа наша, всі якісно готувалися і пройдуть гарно пробне ЗНО. У Центрі оцінювання якості освіти додають, якихось послаблень у завданнях для випускників не буде. Вони будуть складені на рівні із минулими роками. Разом із зміщенням дат тестувань відбудеться зміщення графіків подач документів у виші. Приймальні комісії запрацюють не раніше, ніж у серпні. Український центр обіцяє, що додаткова сесія подасть свої результати не пізніше, як 14 серпня. Тобто будуть дотримані Міністерством освіти всі вимоги для того, щоб ці діти, які працювали під час додаткової сесії, отримують свої результати дещо пізніше, щоб вони мали також можливість вступу. Максим Посполіта, Сергій Криштопа, головні новини Хмельниччини, ТВ7+.